Ми знаходимося на Чорній горі, на фазенді Наталії Дмитрівни Баботи. Вона краще всіх знає, що робити в саду. А зараз я хотів би, щоб ви, Наталія Дмитрівна, розказали нам передусім про ту тривогу для багатьох садівників Виноградівщини і в цілому Закарпаття, яка сталася у ніч із суботи на неділю. Тобто був досить серйозний мороз. Як фермери Чорної гори рятували майбутній урожай від того морозу? Ця проблема не тільки один рік існує. Ця проблема існує кожного року. Абрикоси зацвітають іменно тоді, коли абрикоси зацвітають, тоді починаються весняні морози. І це кожного року. Тому різні методи, різні системи є задержати цвітіння абрикос. Один із цих методів – це оприскування мідним купоросом, 2%, 1%. Він затримує десь на тиждень, але не всюди. Тут на горі неможливо затримати. Тут настільки багато тепла, сонця, що вони розцвітають, вони прямо через себе розцвітають. Ну і що? Я дивилася прогнози, що буде -3, -4. Цвіт абрикоси починає мерзнути вже при -3. Вже починає. Значить, о півночі було -3, я вже знала, що до ранку буде -5, а то і -6. Значить, я вже наладила собі солому, бали соломи, там, де треба було їх палити, намочила водою, замочила з водою, заляла просто відрами приготувала з вечора. Потім і суху солому. От віхоть сухої соломи запалюю, воно починає сильно горіти, тоді знімаю і з двох боків накриваю мокрою. І тоді починає диміти. Якщо до 20 хоча б дерев, можна їх спасти, але в мене до сотні їх є. І то я і внизу, і наверху. Значить, є такі місця, де я не встигала, і воно мало підморозилося. Не настільки змерзло, але підморозилося мало. Но є такі сорта абрикос, котрих навіть і дим не міг спасти. Тут є біля мене одно деревце, котре от сорт такий дуже ніжний, що його спасти неможливо. Ну, в загальному процентів 70 я спасла. Значить, на ранок найбільша температура починається від 4 Києва до 7 Києва. Це найнижча температура. Вона у мене опустилася до 5,5, -5,5. Но цей мороз ішов полосами, тому що є в мене окремо абрикоси, котрі дощента змерзли, а є абрикоси, котрі взагалі не змерзли, ні одна квіточка не змерзла. Значить, це, я й не знаю, це наш біч працівників сільського господарства, хто займається абрикосами. Там дуже треба мати удачу. А які сорти більше вражені? Ті, які ранні сорти, середні? Пізні. І пізні? Пізні. Навіть, так? Пізні, які розцвіли. Найменше постраждали середні сорти. Є в мене середні, ці наші аборигенні, чорногорські. Є в мене дуже багато їх. Я на них махнула рукою. Буде з вас, що буде. Слухайте, ні одно дерево не змерзло. Ні одно. Дуже добре зберігаються ці ранні, круглі полудикі, отакі кругленькі, дуже ранні, ці гарно зберігаються. Но ці всякі англійські, каліфорнійські, ну типа Ерлі Блаш, Джон Рік, Робада, вони мерзнуть. Ці мерзнуть, от з тими треба мороки. Ну і пізні, я не знаю, як вони називаються, але вони на абрикоси не дуже похожі, жовті, крупні дуже, і вони дуже ніжні, отакі, оце ніжні. Но чим старше дерево, тим воно менше мерзне. Молоденькі мерзнуть більше. Старі дерева високо, наверху у мене дві величезні абрикоси, я на них махнула рукою, абсолютно їм нічого немає. А так, чим це пов'язано? Очевидно, мороз десь ближче до землі? Тільки імунітетом. Да. От привикли, я кажу, аборигени.
Привикли вони на Чорній Горі, привикли до цього клімату, можуть, захищають себе, отак як наш інжир аборигенний чорногорський. Він видержав, я ніколи не укриваю дерево великоє і прекрасно держиться. Значить, скіпити бажано ті, які тут ростуть. Хто хоче займатися серйозно абрикосами, значить, бажано наші, вони, по-перше, менше піддаються хворобам, бо хвороби дуже багато для абрикос, менше піддаються і більш виносливіші. Це по-перше. По-друге, тепер якраз цвітуть абрикоси. Від моніліозу дуже в нас заражені сади абрикосові. Тепер якраз час обробляти від моніліозу. Я вже обробила. Обробляюся хорусом. 3 грами рекомендується, але це мало. Я даю 5 грамів на 10 літрів і обробляю по відкритих квітках вечором після лету пчіл обов'язково. Хоч хорус називають безвредним для пчіл, але все рівно ці наші колібрі, маленькі ті пчолки дикі, вони гинуть. Значить, через 12 годин він нейтралізується і заходить всередину, і можна на другий день спокійно пчолам літати. А, до речі, чи достатньо бджіл є зараз тут? Бо бачу, сьогодні щось вони не літають. Не літають сьогодні, сьогодні літають тільки джмелі. Значить, бджіл є, да, джмелів дуже багато у мене, великих чорних джмелів і маленьких чорно-жовтих джмелів. Дуже багато. Є оці маленькі пчілки, такі ж, як колібрі з довгим носиком, тих є багато, і домашні пчоли є. Ви їх сюди якось заманюєте? Чи маєте пасіку? Ні, вони, мабуть, знизу. Я й не знаю, звідки вони літають. По наукових даних, 2 джмелі запилюють ціле дерево. Ну, у мене багато їх є. Точно по 2 джмелі на дерево є. Абрикоси я раз у 3 роки тільки обробляю, даю їм по 2-3, якщо мале деревце, по 1 відро гною, якщо середньоє 2-3 відра, на великоє і 7-8 до 10 даю, ну, раз у 3-4 роки. Персики обробляю кожного, підживлюю кожного року, осінню. Давайте повернемося все-таки до того морозу, який був. Погода така, що може бути знову мороз. Чи можуть вони зашкодити вже тим абрикосам, які відсвіли? Значить, ці морози, які будуть, ні. Тому що зав'язь витримує до 7 градусів. Зав'язь. Оби та зав'язь змерзла, треба 8, 9, 10 градусів. Змерзають ліпістки, білі ціле ліпістки. І ці пелюстки, і тичинки, і маточки. Оце змерзає. Якщо воно зав'яжеться, зав'язь вона ще все, як у коконі всередині. Он я беру вам любу цю і показую. От бачите, це пестик. Це пестик, це маточки, це тичинки. І воно тут всередині, от зараз я відкрию, уже зав'язується мала абрикоска. От бачите, і вона закутана, так закутана, що оби це змерзло, треба дуже багато. О, маленька абрикоска вже там. Вона дуже закутана. Так що змерзають пелюстки, змерзають ці тичинки. А це побачимо. Так що оці пелюстки, що змерзли, вони нічого не кажуть нам. Скаже нам зав'язь. Тому що могла цей маточкін цей лишитися живим, пестик. Коли це буде видно? Через який період? Десь через 2 тижні. Через 2 тижні, значить, це вже внизу починає увеличуватися, якщо воно запліднено, увеличуватися. До тих пір ці чоловічі квітки з абрикос злітають, вони тепер всюди на тих, бачите, коричневі такі, вони злітають. Через 2 тижні починає вже мала зав'язана абрикоска скидувати ковпачки. І тоді вже будемо бачити, якщо ковпачок на ній висить, значить все, абрикоса буде.